общем, я проснулся и ночью всех этих видов было не видно, но тут реально невероятно красиво. Вокруг нас горы, мы вот здесь вот расстелили палатку, это получается как какой-то яр, а здесь вокруг горы. Вот такие вот Карпаты. Я дальше не стану. Будут все смеяться. Кики, круте, да, круте. Давай сюда. Влад. Да. Хорошая машина. На деревне? Ну да. Поехал в горы. Красота. Красиво. Ну, мамі, і що мамі заграти ще? Що би я заграв мамі?
камеру гумна, що плаче за мною. Вона не знає, що я вожу 20 за собою. Одна пече, друга варе, трета не стінеє, а четверта хустке пере, а п'ята тачіє. А в шостої оминаю, в сьомої ночую, восьмому б'ю та й голуб'ю, з дев'яту танцюю. Восьму люблю та й голуб'ю, з дев'яту танцюю. А десята запрошує, я вже не пізую, но не годину. Одинадцята гривочки, дванадцята мене, але ж тут у тринадцяту додому приведу. Але ж тут та 14-та Любка з Яворова, але ж тут та 15-та ходить як корова. Але ж тут та 16-та виносила пива, але ж тут та 17-та й песок молотила, мобила. Але ж тут та 18-та збавила м'я віку, але ж тут та 19-та дала за чоловіка, ледве оженився. Які мої любі, та як я женився, кривий гуляв німий, співав, а сліпий дивився. Файні сліву. Та як бабка умирала, питалась і попа, чи що мені на тім світі лягати під хлопа. Ви це розумієте, дівчатці? Да. Та нікому не давала, та ще раз німому. Ані номер не добре дати, не скаже нікому. А ви знаєте, хто такий Паламай? Паламай? Ні. У церкві Паламай. А, поп? Не, замісник, то помагайте попові. А. Та нікому не давала, лише Паламареви. А так нині показало, що мдала коневи. Та нікому не давала, та ще раз дікови. А так мені показало, що дала декори. Розумієте це все чи ні? Да. А я жінкам так співаю. Молодички, молоденькі, гуляйте, не боги, бо я свого і варіата привів до ноги. А там хлопці ще додали один стовпчик, то вже не співають ніяк. Але ж того варіата не треба в'їжджати, бо так присов до ноги не можеш відорвати. Як я була й молоденька, коло діда лігла, а у діда якась біда довга сі протягла. Розумієте? Я зварила й мама діду борщик на суботу, тобі діду секу і за гладку роботу. Ще бим тобі діду секу та й гуску зварила. Кажуть вони, що від гуски ще найтверше жила. Ти жила тупою. Це мамі.
ну встань на фон. Сейчас. Говорю, национальный карпатский инструмент услышать, это, я думаю, не каждый слышит. Да не снимай, подключил. Да так. Ну в горах это нормально. Делаю это природа, не человек. Так как кирпичи высечены. Ну, да. Горная порода. Я, наверное, покупаюсь в такой речке. Ну что, нам, мы, блин, зимой купались. Короче, вот такой вот у нас путь. В гору. Тут палки взяли от рыси отбиваться. Там вон внизу люди. В 2 часа ночи на гору пошли. Вот только спускаются. Очень уставшие. Парень говорит, один раз рыся видел в жизни. Маленький, когда еще был, и рыся тоже маленького. Но говорят, здесь есть. Вот такими вот кирпидонами мы идем. Там вон Артем спереди. Херачит. Ярок водила. 49 километров нам петлять к горе. Я думаю, это у нас займет где-то 2 дня. Минимум. Еды у нас немного с собой. Воды тоже. Ну, я думаю, вот такие вот речки есть, нас водой не обделят. Вот как тут идти? Еще упасть можно. Вот такие дела. Сейчас готовим похавать. Короче, сели на привал. Будем поесть. Сейчас макароны приготовим, похаваем и дальше продвинемся. Будем дальше идти. Просто замечательный вид с гор вниз на город, везде лес, многочисленное количество гор, вот такой домик здесь на горе стоит, в нем можно остаться, переночевать. Так что если вы идете сюда, вот вам будет место, где остаться, если что. Тут, конечно, грязно, походу, какой-то животное походило, когда было грязно, ну, ничего, но вид здесь просто обалденный. Время без забот тихо опустилось за горизонт. А за ними новый снежный ком делами накрывает с головой. Слышь, время без забот
буду вспоминать тебя через год. Из автомобилей радиовцу напомнят нам о том, что не сбылось. Знаешь, горы пакли, горы пакли, горы пакли, но если держи.